Той шлях проведення складних реформ, який відбувається в країні, дає свої результати. І саме тому на засіданні уряду сьогодні буде розглядатися ключові питання. Це питання щодо підвищення соціальних стандартів в Україні, підвищення заробітних плат, пенсій, інших соціальних виплат, що стало наслідком фінансової економічної стабілізації, яка проведена в Україні. Друге питання – це списання боргів завдяки успішним перемовинам, які були проведені урядом і урядовою делегацією на чолі з міністром фінансів України, а саме списання близько 4 мільярдів доларів боргів і відстрочення на 4 роки виплати основної суми. Ми будемо звертатись до парламенту з тим, щоб підтримати ці законопроекти, як і ще декілька десятків законопроектів, які спрямовані на фінансово-економічну стабілізацію, на запровадження безвізового режиму в Україні, на боротьбу з корупцією, на приватизацію, прозору приватизацію державних підприємств і на забезпечення сталого економічного зростання. І те, що президент України прийняв рішення взяти участь в засіданні Кабінету міністрів України разом з головою Верховної Ради України, є запорукою нашої єдності і політичної волі вищого керівництва держави щодо здійснення реальних реформ в країні.